Десятий день боїв у Курській області РФ. Збройні сили України просуваються вглиб території країни-агресора. Усі оновлення на Курському напрямку від Влада Величка. Триколор на землі. У прикордонній зоні знищені колони російської техніки. З кожним новим днем Збройні сили України звільняють все більше населених пунктів Курської області. Найбільша увага до міста Суджа. Головнокомандувач доповідає президенту. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. Тим часом наші військові доставляють покинутим росіянами місцевим гуманітарку. Що ще перераховувати? Продукти харчування, консерви, печення, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч ви нас не бросайте, так сказати. На інших напрямках Курщини ЗСУ просуваються вперед. Війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Та беруть багато полонених. Лише за минулу добу, за словами Сирського, понад 100 росіян. Не спішимо, під одну рішеріночку йдемо. Акуратно, не боїмося нічого. Хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічні мети нашої досягаємо. Суттєво поповнили обмінний фонд. Тим часом росіяни оголошують обов'язкову евакуацію вже 5-го за рахунком Глушківського району Курщини. Він межує з нашою Сумщиною. Та виводять частину своїх військ з України для захисту вже власних кордонів. Влад Величко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».